Так, пан Іван питає. Планую тепловий насос, тепла підлога для опалення, одноповерховий будинок. Чи є сенс підключати до теплового насосу фан-койл для охолодження у саму дальню кімнату? Ну, пане Іван, я вважаю, що якщо у вас є такі фінансові можливості, то краще зробити, тому що тепловий насос з фан-койлами, він дуже чудово працює. Взимку це плюс додаткове опалення, він може підігрівати трошки повітря, плюс фан-койл створює рух повітря, а багато хто забуває, що циркуляція повітря, рух повітря – це один із елементів мікроклімату, вентиляції. От зараз у мене вікно зашторено, в кімнаті тепло, бо тут нема кондиціонеру, зліва від мене працює звичайний вентилятор, маленький, і мені більш-менш нормально і комфортно. Вистачає повітря і плюс охолодження. Тому рух повітря – це завжди плюс. Так як у вас тепла підлога, вона не створює цього руху. На жаль, я про це розповідав, що саме радіатори завдяки точковому віддачі тепла створює мікроциркуляцію повітря, що плюс для мікроклімата. Тому тепла підлога – це не найкращий варіант для мікроклімату. А от комбінація, наприклад, тепла підлога і фан-койли – так, це гарний варіант. Фан-койли не шумлять сильно, все ж таки, ну, завдяки тому, що там немає воздуховодів, тому що шум у вентиляції саме, ну, велику його частину, частку створюють воздуховоди. А фан-койл, він отут буквально вже все дує, одразу падає, плюс є системи на сьогоднішній день інверторні, тобто ви можете дуже точно регулювати рух повітря, стартує поступово, не створює ніяких там поганих інших моментів, плюс автоматика на сьогоднішній день інтелектуально відстежує, скільки треба дати холоду, щоб підтримувати ту температуру, котру ви задали, і він вмикається спочатку на потужно, попрацює там 5-10 хвилин, автоматика відслідковує, наскільки змінилася температура за цей час, і за потреби зменшує швидкість руху повітря автоматично. І все, і виходить на мінімальний режим, і потрошечку працює. Так працюють інверторні системи. Тому я вважаю, що якщо у вас тепловий насос, то комбінація тепла підлога і фан-койли – це гарна комбінація. Ви дійсно зможете створити гарний мікроклімат. У мене стоїть тепловий насос повітря-повітря. Частково він також виконує цю функцію, і я казав, що коли мені не треба охолоджувати чи нагрівати повітря, він працює просто як вентилятор. Дивіться, тобто потихонечку дме, я його навіть не чую, а він ганяє повітря по кімнаті. 21 метр від теплового насосу, чи краще поставити кондиціонер, чи не стане для магістраль теплоносій від конденсату золотою, дякую. Я вважаю, що, друзі, на сьогоднішній день кондиціонери себе віджили. Тобто це все ж таки вже більш морально застаріла технологія. Теплові насоси, вони більш ефективні, вони мають кращий показник ЦОП. Мене багато ругають, я неправильно його називаю. От, знову ж мені там хтось почав розповідати, що тепловий насос повітря-повітря – це той самий кондиціонер. Ні, той самий. Там інша схема, там трошки по-інакшому все це зроблено, але так, вони дуже-дуже схожі. Що є, то є. І працюють вони трошки по-інакшому. Якщо звичайний кондиціонер для підігріву там може стояти ТЕН, просто нагріває повітря, то тепловий насос бере тепло з повітря. І тому він сильніше конденсує зовнішній блок його взимку. Тобто у них все ж таки там трошки по-інакшому влаштовані ці системи. Якщо є можливість поставити тепловий насос, ставте тепловий насос. Так, він дорожчий кондиціонер на сьогоднішній день, але ну, це краще. Це більш, скажімо так, гібка буде система з кращим КПД. Значно краще. Ну, точніше, не КПД, а ЦОП.